глибокі тебе призвиті сили, отруховуйте сосуд жестви, жарків, от свічних трат, зору, неропосічну золоту, та дивницю стінню. Thank you.
Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Боже, очисти нас, грішники, помилуй нас. Різдво Твоє, Христе Боже наш, сіяло світлом і світлом розуму. Нім, бо ті, що зіркам служили від зірки, навчилися Тобі поклонятися сонцю правди і Тебе бачити з висоти востока. Господи, слава Тобі! Слава Вишній Богу, і на землі мир в людях благовоління. Слава Вишній Богу, і на землі мир в людях благовоління. Господи, відкрий уста наші сповістять хвалу Твою. Час правити Господу. Час правити Господу, Преосвященніший Владико Благослови. Час навіки віків, амінь. Помолити нас, Владико Святий. Помилуй нас, Владико Святий. Бога Царства Своєго завжди, і до всіх час, і на віки віків. Христу Богу і тому. Тобі, Господи.
Милостивий, щедрий і праведний,
Yeah.
Thank you.
Я земля, нехай поклоняться тобі і співає.
і Духові Твоєму. Поклонилися йому і, відкривши скарби свої,
іншою дорогою вирішили до країни своєї. Любов повертає нас
Тому в ці святкові дні, осмислюючи значення Різдва Христового, радіючи, що Син Божий народився заради нас людей і заради нашого спасіння, маємо спонукати себе до виконання волі Божої, до викорінення зі своїх сердець ворожнечі, неправди та всього того, що віддаляє нас від Господа і від ближніх, всього того, що протилежне любові. Нелегка це справа, і не в одну мить досягається успіх. Але саме для того і прийшов Спаситель світу, щоб допомогти нам у її звершенні, зміцнити нас у боротьбі з гріхом, дати силу перемогти диявола. Дорогі браті і сестри, усі ви знаєте, що 15 грудня 2018 року у Святій Софії Київській відбувся об'єднавчий собор, який поклав основу для відновлення єдності українського православ'я. Двері нашої єдиної помісної православної церкви України відчинені для всіх, хто бажає разом у ній служити Богові та її народові. Попереду багато спільної праці для зміцнення цієї єдності. Найперше маємо надалі підносити молитви за церкву, за подолання ворожнечі та за примноження любові. Також і ми самі маємо відкласти минулі протистояння, відчуження і ворожнечі, бо лише через прощення одне одному ми можемо справді утвердити єдину помісну автокефальну українську православну церкву. Пильнуємо, заклики до розпалювання ворожнечі чи до насильства відкидаємо, а те, що слугує любові та миру, приймаємо. Щоразу, коли промовляємо слова молитви Господньої, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, усвідомлюємо, що ми не повинні уподібнюватися немилосердному позичальнику з притчі, який упросив царя пробачити йому великий борг, а сам не побажав значно менший борг пробачити ближньому своєму. Дорогі брати і сестри, у ці святкові дні сердечно вітаю всіх вас зі святом Різдва Христового, а також із Новим Роком. Вітаю президента України Петра Порошенка, Верховну Раду України і український уряд. Наші спільні теплі вітання передаємо Збройним силам України і усім нашим мужнім захисникам, які жертовно захищають Батьківщину. Підносимо до Бога свої молитви за них і просимо в нього оберігати їх. Від Золотоверхого Києва надсилаємо також вітання і молитовні побажання тим, хто святкує народження Сина Божого в умовах окупації, в полоні чи несправедливому ув'язненні. І просимо Господа для них підтримки та захисту. У ці радісні дні подякуємо Господу нашому Ісусу Христу за всі Його благодіяння, виявлені до нас, до нашої церкви України. Нехай всемилостивий Бог простить усі наші гріхи, вільні і невільні, утвердить єдину помісну, автокефальну українську православну церкву, дарує нашій державі перемогу та справедливий мир, благословить Україну і весь український народ у 2019 році. Заради нас, Син Божий, у смиренні прийшов у світ, закликаючи кожного до миру, злагоди та єдності, щоб ми ходили дорогою правди і не піддавалися на оману. Зробімо все від нас залежне, щоб дати добру відповідь на цей заклик. Нехай Боже благословення, мир, любов і радість будуть з усіма нами. Христос народився! Слава Богу! Епіфаній, митрополит Київський і всієї України, Різдво Христове, 2019 рік, місто Київ. Помилуй.
прощай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за блаженнішу Епіфанія, митрополита Київської всієї України і владику нашого Преосвященнішого Варсонофія, єпископа Ужгородського і Закарпатського, за братів наших священників, священномонахів, за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за Богобережну Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих і повітні забутих фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців братів наших, що тут і повсюди лежать православних. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Здоров'я, спасіння, Боже, за вітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих. Оксани, Ілії, Марії, Марії, Вітяни, Олександра, Олександра, Михайла, Валерія, Наталія, Валерія, Марії, Дмитрія, Діалани, Владельця, Даніели, подружуючого Віталія, Ірини, Олі, Василя, Олі, Ілії, Марія, Міліни, Сім'я, Андрія, Андрія, Павла, Олі, Марія, Артема, Олександра, Господи, помилуй.
і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Thank you.
царство Твоє, нехай поміне Господь Богу царство Твоєму, завжди мені про цей час, великий вікній Батьки, Блаженніша Бог, Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, нехай поміне Господь Бог у царстві своєму, завжди мені по все час і на віки.
Богом для світу, Господа просимо. Подай, Господи. Останок життя нашого, мир та покаяння свідчити у Господа просимо. Yeah.
це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Пам'ятають за Бога нас всіх пошлях Христою.
І дай нам, єдиними устами, єдиним серцем, славити і оспівувати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Oh.
Вірного
життя. І якщо немає тепер повного зовнішнього миру серед людей і виникають загрози для миру на землі, то це тому, що люди ще не засвоїли законів братерства, любові і миру, і не перетворили їх у життя. Мир з Богом – це коли християни чистим сумлінням дивиться на небо і з чистою совістю ставиться до людей. Такого миру повинен шукати кожен із нас. Хто його знайшов, той має велику радість у своїй душі. Мир з Богом – це є життя. У Христові, бо він є джерело спокою, силою духу і все прощення в душі істинного християнина. Возлюблені у Господі, у минулому 2018 році ми всі відчули на собі справжнє благословення Боже та його щедрість. Православна церква України набула статусу незалежності, тобто автокефалії. Ми стали рівними з усіма православними помісними церквами світу. Ніхто вже не в силі назвати нас розкольниками, безблагодатними чи некамнічними. Господь побачив боротьбу українського народу за свою самостійність. Він почув наші молитви, належно оцінив наші труди. Йому стало так угодно, щоб його всесвятість, Вселенський патріарх Варфоломій і синод Константинопольської церкви матері сказали омріяне, довгоочікуване, так, помісній автокефальній православній церкві Україні бути. Проте, залишаючи посилену молитву та працю, ми не маємо права. В Україні продовжиться війна, гинуть наші захисники вітчизни, еліта нації, цей військовий конфлікт за останні 4 роки відібрав понад 10 тисяч життів українців. Третина з яких було мирними мешканцями. Це найкривавіша війна в Європі з часів Балкан у 90-х роках і найдовша за майже століття. Тому впродовж усього часу війни на Донбасі Українська Православна Церква Київського Патріархату у своїй повноті за кожним послужінням відносить особливі молитви за повернення миру нашій державі. Церква також молиться за упокій душ воїнів, які віддали своє життя, захищаючи Україну, а також мирних жителів, які постраждали під час конфлікту. Молитва – це для справа церкви, яку вона не припиняє ніколи, а особливо цей надзвичайно важкий час. Дорогі браття і сестри, Бог дав нам прекрасну землю, на якій є все – гори і долини, ріки і моря, ліси і степи. Наш ґрунт найкращий за родючістю у світі. Якщо Господь благословив нас, давши нам такий прекрасний дар, ми не маємо права знищувати цим його дар. І повинні любити нашу українську землю, обробляти її, захищати її від ворогів. Разом із цим ми маємо обробляти духовну ниву своїх сердець і вирощувати на сердечній нині рясні плоди євангельські заповіді любові до Бога і до ближнього свого. Нехай нам у цьому допомагає Господь. Отже, у ці різдвяні повні духовні радості церковного торжества дні сердечно вітаю всіх керівників та священнослужителів християнських конфесій нашого краю, владу всіх рівнів, народних депутатів України від Закарпаття. Вітаю також силові та правоохоронні структури області, працівників ЗМІ, освіти, культури, охорони здоров'я, прикордонників та військовослужбовців нашої 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. А також усіх вас, дорогі браття і сестри, з великим святом Різдва Христового, з новим 2019 роком. Нехай Господь дасть і в новому році всім вам доброго здоров'я, духовну радість, любов і добробут. Нехай мир і благословення Боже спочивають на кожній людині, яка чинить добро на кожній родині, на нашій країні та всіх народах. Амінь. Христос народився. Славімо! Варсонофій, єпископ Ужгородський і Закарпатський, Православної церкви України.
Різдво Христово 2019 року, місто Ужгород. Зі страхом Божим і вірою приступи. Вечері прийняймо і Сину Божий, причастному, причастному, і буде сьогодні прийми. Бо ворогам твоїм тайне Господь відсилування, не дам нам, як Юда, але як розбійник визнаю тебе. Вірити на Господі в царстві твоєму, нехай не зустріне Господи, не мені причастя, святий твоїх тайну, Господи, а на стіни нашу тіла. Тіла. Амінь. Тіло Христове прийміть із джерела безсмертного. Визволення послав Господь людям своїм, людям своїм. Ослаблення послав людям своїм, людям своїм. Oh.
Живо Твоє, і живо Твоє.
повсякчас і на віки віків. Різдвяних свят зустрічає духовну власть.
Адже так Господь благословив, що сатана наше різдво. Українська церква отримала свою довгомріяну автокефалію. Ми отримали томос про незалежність церкви, який прирівняв нас до інших церков Вселенського патріархату. Сьогодні зійшло дві зірки на небі духовності. Перша, звичайно, це зірка, яка сповістила, що народився Месія Христос Господь. А друга зірка сповістила, що серед православних церков світу народилася 15-та Українська Православна Церква, яку пекельні ворота не здолають. Отож, сьогодні, дорогі браті і сестри, у ці дні великої духовної різдвяної радості, я шлю вам вітання від усієї душі та щирого серця, найперше зі святом Різдва Богомладенця. Господь прийшов у цей світ, аби спасти кожного з нас, аби принести в наші родини, в наші серця, в нашу державу довгоочікуваний мир. Сказав Господь у Євангелії до святих апостолів, а від них і до всіх нас: не бійся, мале стадо. І сьогодні я говорю: не біймося, тому що Господь є з нами. Розумійте, народи, і покаряйтеся, бо з нами Бог. 365 разів у Євангелії сказано це слово: не бійся. Не мов би по разу на кожен день Господь цим словом звертається до нас. Не біймося, а ідімо з чистим серцем, з веселою проповіддю Христа народженого. Бо так судилося цій землі, що Господь не захотів смерти ні грішника, ні праведника. Він захотів, щоб усі навернулися і живими були. Відтак дав Сина свого єдинородного, аби хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Хіба ми не віруємо у Сина Божого? Віруємо. Ось це наша дорога, це наша надія і це наш дороговказ, як жити кожному до майбутнього вічного життя. А сьогодні, отримавши цю довгоочікувану незалежність нашої церкви, пам'ятаємо найперше. Ми не повинні цим загордуватися. Ми не повинні стати на шлях посуду інших, як було це 30-ліття тому, як говорили до нас і про нас. Навпаки, ми повинні показати, що ми є учні та діти Божі. З любов'ю, з правдою, з усілякими гараздами звертатися до наших братів з інших православних конфесій. Бо нічого вже в країні і в світі нас не розділяє. Нас може розділяти єдине – неповага до Бога від інших. Але ми їх повинні навчити, що Бога потрібно поважати, і поважати потрібно ближнього. І якщо ми таким прикладом своїм покажемо ближнім, що ми йдемо по законах правди і любові, то дай Бог, вже і на нашій землі, і на інших територіях нашої України не буде жодних проблем. Я вірю в це, тому що знаю нашу християнську родину. Ми не щирі, ми палко любимо Бога і ми поважаємо ближнього. Тому що ми українці, а всі українці спокон віки історично допомагали і допомагають одне одному. Тому що з нами Бог. Тому що так написано в Євангелії. Тому що ми живемо по Євангелії. І сьогоднішній день цьому є приклад. Наша християнська родина зібралася в храмі
аби прославити Бога-младенця. Сьогодні ніби ми всі стоїмо біля тієї Богої печери і вже разом з волхвами і з пастушками прийшли зі своїми дарами до Бога-младенця. Пастушки принесли ягнят, волхви принесли золото, латан, свирну, а ми, дорогі браті і сестри, принесемо новонародженому свою українську коляду, з якою щороку прославляємо Христа. Христос народився! Славімо Його! Зі святом, дорогі мої, вдячний за сьогоднішнє богослужіння, вдячний, що разом прославили Богомладенця і Його матір, а тепер за веселою колядою будемо потихеньку відправлятися по своїх домівках, щоб продовжувати духовною радістю славити Господа нашого Ісуса Христа і Пречисту Його матір та Йосипа Погручника. Зараз всім пісні колядують. Добрий вечір, Господи!